Цілком можливо, саме так незабаром будуть виглядати і наші Карпати. Побачити таких крилатих велетнів зараз можна в Європі, Сполучених Штатах, Канаді. Нещодавно інвестори зацікавились вітроенергетичними ресурсами України. Як виявилось, на Закарпатті у порівнянні з іншими регіонами нашої держави досить непоганий вітровий потенціал. Полонина Боржава – добре відомий туристам та мандрівникам гірський масив українських Карпат. Знаходиться він на території Міжгірського, Воловецького, Свалявського, Іршавського та Частково-Хуйського районів. З найвищої точки Воловецького перевалу можна побачити хіба що невелику частинку цього масиву, всього кілька вершин та полонин. Та саме тут і буде розміщена найбільша кількість вітряків. Всього майже півсотні вітряних електростанцій планують побудувати на полонинах в межах Воловецького та Свалявського районів. Перші кроки у напрямку будівництва вітрових станцій інвестори вже зробили. Зареєстрували фірму на території СМТ «Воловець», почали розробляти відповідну документацію. Звернулася до нас в район турецька фірма про встановлення вітряків на наших полонинах, тобто на Боржавському хребті. Вони виготовили нормативну грошову оцінку під ці ділянки. Їх буде на території нашого району 16 таких ділянок. Номінальна потужність станції – 120 мегаватт. Електроенергія буде постачатися у локальну підстанцію, яка буде розташована у самому Воловці. Інвестиційні можливості нашої компанії, згідно меморандуму, який був підписаний між нашою компанією ТОВ «Атлас Воловець Енержі» і Закарпатською обласною державною адміністрацією про співпрацю у сфері соціального розвитку, на території якої ми знаходимося зараз. То будуть виділені кошти на розвиток під'їзної дороги, на розвиток соціальної інфраструктури. Кошти, які планують вкласти в проєкт інвестори, м'яко кажучи, немалі. На 1 мегаватт енергії припадає 1 мільйон доларів США. Якщо підрахувати, загальна сума інвестицій складає 120 мільйонів доларів. Зрозуміло, якщо вкладають такі суми, розраховують і на колосальні прибутки у майбутньому. Місцевим громадам теж обіцяють певні преференції. По-перше, робочі місця. Працівники потрібні при будівництві вітряків і для їх обслуговування. Побудувати планують під'їзні дороги. Також інвестори обіцяють капітально відремонтувати один з закладів соціальної сфери. Однак остаточної відповіді дозволяти забудовувати полонини або ні, місцеві громади ще не дали. Ви розумієте, гори – це наші фактично одні, які вони і кормлять людей, і так далі, і так далі. Щоб потім не було ніяких нюансів, що хтось там кулуарно дав дозвіл без погодження з людьми. На території Воловецької селищної ради громадські слухання вже пройшли. Мають бути громадські слухання ще в Миколаївській сільській раді. Хтось з місцевих бачить у реалізації проекту лише позитив. Інші категорично проти. Кажуть, таке масштабне будівництво зруйнує полонини. Якщо то буде тому учаснику, то не буде добре. Якщо то буде вигодно для села, то буде добре. Для місцевого, як говориться, населення, це плюса не буде. Бо ціна, я питався, ціна буде однакова для людей електроенергії. Ну, хіба що робочі місця, що будуть, а остальне? Ну, то я не знаю, треба, як кажуть, це дивитися, думати, може, якісь і мінуси в цьому. Моя така думка, що робиться, все добре, що робиться. То від нас то і так не залежить. Я ж перший раз чую. Це треба просто подумати, як це все буде. Якщо це буде альтернативна енергія, то чому б ні? Головне, щоб вони гори не попсували. Свою думку висловили й сільські голови. Кажуть, починати щось нове варто лише в тому випадку, якщо це дійсно принесе користь. Сама ідея, наприклад, зеленої електроенергії вітається. Але справа в тому, що, наприклад, планується розміщення, наприклад, вітряків на території, де ростуть яфини. А фактично, наприклад, зараз при такій ситуації економічній складній в державі, для наших мешканців села, для жителів, це одно з основних деяких сімей, наприклад, джерело доходів. Це збирання яфин. Хотілося б, якщо, наприклад, це буде составити, ми, в принципі, я вітаю ідею, якщо лише з дотримання, наприклад, всіх вимог і санітарії, і екології, і відповідно врахування інтересів, наприклад, і людей. Треба звернути увагу на всі аспекти. Це буде то, як шкодити довкіллю. Будівництво вітрових станцій розраховано на 2 роки. Перший, так би мовити, розвідувальний об'єкт вже встановили на горі Плай. Це поставлено турецькою фірмою десь приблизно місяць тому назад для визначення напрямку і скорості вітру. Це обикновенна мачта, розкріплена 8 тройними розтяжками, і висока 72 або 76 метрів. Їм потрібно знати реальний
вітер, напрям і скорість вітру, швидкість вітру. В залежності від висоти над рівнем землі, де будуть знаходитися їхні ці генератори. Замислюються місцеві над тим, як вплине будівництво вітряків на туристичну галузь. До слова, Міжгірщина не дала згоду на розміщення об'єктів на території району. Відомо, що гора Гемба вже давно стала мекою для туристів. Поруч чимало гірськолижних підйомників, влітку тут проводять різноманітні спортивні змагання, зокрема з даунхілу та парапланеризму. Однак пілоти літають і по маршрутах. Тож чи не будуть заважати вітряні станції, розміщені на інших вершинах, проведенню чемпіонатів та кубків з парапланерного спорту? Інвестори обіцяють узгодити це питання з Федерацією парапланеризму. Ми дивилися досвід, який є зараз гірськолижні курорти в Австрії, парапланеризм, ми дивилися досвід у Канаді, до речі. Вони тільки повинні співпрацювати у позитивному напрямку. Чому? Тому що все це є розвиток зеленого такого тренду не тільки в Україні, а у всій Європі та у світі. Тому що, наприклад, якщо в Україні частка альтернативної енергетики сягає лише 1,3%, то такі країни, як Франція, Німеччина, у них є план до 25%. У нас є детальний план території, який вже затверджений, пройшов вже експертизу. Ми саме на самому піку горі Гемба ми не ставимо. Ми ставимо поруч цієї гори Гемба. Дозволяється літати і між турбінами, звичайно, тільки треба робити маршрути спеціально для того, щоб літати. Тобто, таким чином, ми з асоціацією ще не спілкувалися, ми готові до розмови цієї відкритої. Вітротурбіни будуть розміщені на відстані до півкілометра одна від одної. Висотою вони будуть до 120 метрів. Для обслуговування вітряків потрібна ділянка до 20-30 соток і близько гектару під час будівництва. Полинна Боржава не буде забудована, ми це розуміємо, тому що для кожної турбіни нам необхідно всього до половини гектару для обслуговування, тобто для наших будівельних можливостей. Будівельна компанія, яка буде вибрана у співпраці з ЄБРР, звичайно, буде міжнародна і з тим впливом, щоб на навколишнє середовище було мінімальний вплив, звичайно, по всім нормам, які є в законодавчій базі України. Також інвестори обіцяють зробити на вітряках оглядові майданчики для туристів. Інше питання – як впровадження такого масштабного проєкту вплине на навколишнє середовище? Це питання будуть вивчати науковці та інші фахівці. Вони мають мати нормальний позитивний висновок Міністерства екології, бо там же ж різні, починаючи від перельоту птахів, закінчуючи вплив, який буде літом цих вітрових станцій, зима, різні, плюс будуть ще геологічні, геолого-розвідувальні роботи. Завдання номер один, щоб, не дай Бог, не пішло нарушення ландшафту. Вплив на навколишнє середовище вивчають і орнітологи. Вони будуть досліджувати, як вітряні станції впливають на перельотних птахів та кажанів. Ці дослідження вже розпочаті і будуть закінчені вже наступного року. Будемо також вивчати вплив вітрових турбін на ландшафт місцевості. Та ніякої шкоди, згідно з досвідом, що має Німеччина, Австрія та інші країни, навколишньому середовищу вітряки не приносять. Ми повинні все ретельно вивчити, щоб отримати кредитну лінію на будівництво від Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже перша вимога ЄБРР – охорона впливу навколишнього середовища і на місцевих жителів. Хтось переконує, вітрові електростанції – один з найбільш екологічно чистих способів виробництва енергії. Дехто вважає, що вітряки створюють сильні вібрації, інфразвук, що негативно впливає на тварин. Як впровадження першого на Закарпатті масштабного проєкту вплине на наші полонини і чи дійсно воно принесе більше користі, ніж шкоди? Це питання ще на стадії вивчення. Як стверджують самі інвестори, остаточне рішення будуть приймати самі закарпатці.